лідер радикальної партії Олег Ляшко. Олег Валерійович, вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Вітаю. Карантинні міри ми дотримуємось. Прошу вас. Ми відкриваємо з вами цикл програм «Час Голованова» в цій студії. Дякую, що там, прийшли. Там Ляшко, там завжди перемога, так що вам повезе. Завтра побачите хороші рейтинги. Так, дякую. Як ваш настрій? Про що думали ви, коли їхали на нас на ефір? Нормально, все хорошо. Он Юлія Тимошенко виступила з заявою на мою підтримку. Уже краще. Так, я про це розповім трохи пізніше. І навіть покажу, не тільки розповім. Що в житті країни минулого тижня ви виділили, можливо, як найголовнішу подію? Багато подій, і всі, на жаль, не радують. Зростає кількість захворюваних. Авіасполучення, он МАУ скасувало продаж квитків до 1 серпня. Європа для нас закрита, тобто епідеміологічна ситуація в Україні важка. І це означає, що багато людей не зможуть поїхати ні за кордон, ні навіть в межах країни. Тобто ми бачимо, що той час, який країна провела на карантині, влада фактично загаяла той час. Тому що карантин, як я й попереджав у вашій студії, для чого треба був карантин? Не для того, щоб лякати людей, як казав мій тьоска, цей Віктор Ляшко. Да? Він, на жаль, досі фамілію не поміняв, а вже пора. Бо стільки дурні всякої розказує, що пора вже від прізвища Ляшка відмовитися. Коли вони парки закривали і розказували, що це для того, щоб людей налякати. Треба людей, не людей було лякати, а треба було використати час карантину для того, щоб подолати епідемію. 2 місяці люди просиділи на карантині, проїли заощадження, залишились без грошей. Заради чого? Заради того, щоб сьогодні по 700 людей кожну добу нових було? Щоб знову вводити карантин? А що робити? Як що робити? Треба було не гаяти ці 2 місяці. А зараз що робити? Захворюваних по 700 людей, а подушки фінансової, як ви правильно кажете, вже немає. Людям не можна зараз, якщо вони почують, що знову все відкатуємо, повертаємось на карантин, ну, будуть голодні бунти, ми нікого не лякаємо, але тим не менш. Влада загаяла час. Вони повинні були ці 2 місяці, які країна провела на карантині, зробити все, щоб подолати епідемію, так як це зробили більшість країн Європи. Вони коли скасували карантин? Коли все це пішло на спад? І сьогодні європейські країни відкрили кордони свої, і там подолана епідемія коронавірусу. А в нас 2 місяці нічого не робили, тільки людей лякали. І після скасування карантину цей джин ще більше з пляшки. І назад тепер його загнати дуже-дуже важко. Подивіться цифри по Києву, Львівщина, Буковина, Закарпаття. Тобто згаяний час, некомпетентна влада нічого не зробила, щоб захистити людей. Добре, дякую. Про що буде йти мова сьогодні? Про це, але не тільки про це. Закон про народовладдя та кадрові питання. Верховна Рада збереться на пленарне засідання вже завтра. Кабмін доопрацював програму дій, чи підтримують її депутати цього разу. Сутички під судом та фаєр-шоу Сергію Стерненку обирають запобіжний захід. Підвищення соціальних стандартів, наскільки зросте мінімалка та що буде з пенсіями. Від сьогодні в Україні відкрили кордони та чи пакують українці валізи. Про все це будемо говорити просто зараз. Це «Час Голованова» і ми починаємо. Батьківщина не висуватиме свого кандидата на довиборах в Раду. Натомість лідер партії Юлія Тимошенко висловила підтримку Олегу Ляшку на 208-му окрузі Чернігівщини. За її словами, там його підтримує вже більше 30% людей, а Ляшко – це людина, яка захищатиме українські інтереси, каже Тимошенко. Також впевнена, його кандидатура посилить опозиційну команду в парламенті. Почуємо. Від українських сил по 208 округу. І ми, безумовно, не будемо висувати свого кандидата, а будемо закликати всі українські сили підтримати єдину кандидатуру. Тим часом у ЗМІ з'являються нові прізвища ймовірних кандидатів від 208 округу до Ради. Зокрема, має намір взяти участь у виборах блогер-журналіст Василь Крутчак. Про це він повідомив виданню «Страна.UA». Нагадаю, минулого року він безуспішно балотувався як самовисуванець до парламенту від округу з Івано-Франківської області. Також, за інформацією ЗМІ, має намір балотуватися екс-глава Офісу президента Андрій Богдан. Підтвердив такі чутки і нардеп Антон Поляков. Ще одна ймовірна кандидатура, за його словами, це заступник голови Чернігівської облради Арсен Дідур. А в штабі «Слуги народу» в Чернігівській області не виключають вкотре свої сили попробує
забудовник, бізнесмен Михайло Голиця. У 2012-му він програв вибори Олегу Ляшку, а у 2014-му Валерію Давиденку. Тим часом в телеграм-каналах заговорили і про Олександра Грановського, як ще одного кандидата по 208-му округу. Він був народним депутатом 8-го скликання у партії «Блок Петра Порошенка». Минулого року програв вибори на Харківщині кандидатові «Слуги народу» Олександру Куницькому. Нагадаю, волевиявлення громадян на 208-му окрузі Чернігівської області відбудеться 25 жовтня. Я розумію, пане Олеже, що ви скажете, що конкурентів в Ляшка немає, але тим не менше, кого ви вбачаєте там першим конкурентом або нехай там другим після вас, як вам буде зручніше? Дивіться, ми не боїмося нікого. Ми ж демократична країна, хай хто хоче, то йде. Я бажаю всім успіху. Ми з повагою ставимося до всіх наших опонентів. Більше того, я розумію, що там буде достатня кількість городських сумасшедших, які беруть весь час в усіх виборах участь, щоб потім торгувати своїм місцем чи зніматися під когось і так далі. Хай хто хоче, то йде. Я знаю, що ми переможемо і все буде нормально. Mm-hmm. Я йду до парламенту для того, щоб оце гниле зелене болото, в яке перетворився парламент. Фактично парламентаризм в Україні знищений. Парламенту сьогодні немає. Це кнопкодави, це філіал влади, які виконують те, що їм зверху спускають. От я поверну парламенту його роль. Це місце, де будуть дискусії і місце для прийняття рішень. Роль особистості історії ніхто не відміняв. Коли я прийду в парламент, повірте мені, там таке закрутиться, що ті зелені чорти не знатимуть, куди їм діватися. Олег Валерійович, минулого тижня облетіла світлина всі соціальні мережі, інтернет-сайти, і видання, і газети, і журнали, де ви з Юлією Володимирівною на терасі, якійсь літньої терасі, ресторану чи кафе. Всіх, перше, про що була зустріч, вже зрозуміла. І друге питання, яке виникало всіх, що за термос був між вами на столі? Чай. Чай. Ви з собою носите? Ні, там в ресторані так чай подають. Угу. Ну, в термосі. А що там в термосі повинно бути? У термосі чай носить. Вся країна гадала, що ж там в термосі. Бачите, як країна переймається проблемами термосу. В країні є значно більші проблеми, ніж що там було в термосі. Да? Ми справді зустрічалися із Юлією Тимошенко. Багато хто каже, от вони один одного критикують, тепер зустрічаються, як це так. Слухайте, це життя. Ти можеш сьогодні критикувати, завтра навпаки. Тобто головне, що має об'єднувати, це для країни щось треба зробити. Для того, щоб потім не шкодувати, що даремно час пройшов. І я шукаю цих союзників і людей, з якими ми можемо це зробити. Тому це абсолютно нормально, коли ти можеш спілкуватися з любою людиною. А в нас сприймається так, або біле, або чорне. Життя не чорно-біле. Абсолютно життя, точно. Життя значно-значно забарвливіше. Угу. Наші постійні глядачі знають, що ви можете поставити свої запитання. І Олег Валерійович залюбки відповість на будь-які запитання. Немає заборонених тем. Тож, будь ласка, ставте свої запитання, як це вже робить перші глядачі. Тарас, який ставить запитання, чи приєднається Олег Ляшко до фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, якщо виграє вибори на 208-му окрузі. 208-му окрузі я йтиму як кандидат від радикальної партії, яку я очолюю. Радикальна партія двічі була представлена в парламенті. В 2012 році я там був один від нашої партії. І в 2014-му, де була фракція, яку я очолював. У цьому парламенті, на жаль, партія наша не представлена. Я чому кажу «на жаль»? Тому що я ніколи б не дав би прийняти закон про продаж землі. Якби там наша команда була в Верховній Раді, закон про продаж землі ніколи не був би прийнятий. У політиці кажуть «ніколи не говори ніколи», але це якраз той випадок, коли б ми не дали владі продати українську землю. Тому я і говорю, що шкода, що мене сьогодні нашої команди там немає. Тому я йду від радикальної партії, я дякую партії «Батьківщина», я дякую її лідеру Юлії Тимошенко за те, що вони підтримали мою кандидатуру. Тому що висувати будь-яких інших кандидатів – це розтягувати голоси і працювати на користь влади. Тому я закликаю всі опозиційні, українські, демократичні політичні сили займатися не взаємопоборюванням, а об'єднати наші зусилля для того, щоб перемогти кандидата від влади, для того, щоб посилити фронт боротьби за Україну в парламенті. Якщо балотуватиметься екс-очільник Офісу Президента, він кандидат, на вашу думку, буде від влади чи все ж таки вже ні? Хай він сам визначається, від кого він там буде. Але безумовно, що Богдан несе повну відповідальність за цю владу. Він архітектор тієї системи влади, яка сьогодні є в Україні. Я не боюся жодного конкуренту, і мені байдуже, як його прізвище.
Підказують мої колеги, що триває суд, обирають запобіжний захід Сергію Стерненку. Суддя пішов у нарадчу кімнату. Ми будемо слідкувати і повідомимо вам, коли буде результат. Тим не менше, про фракцію ви не сказали. Балотуватиметесь від радикальної, а якщо або коли потрапляєте до Верховної Ради, чи приєднаєтесь ви до команди Юлії Володимирівни, чи будете окремим? Ні, сьогодні в мене немає планів виходити у фракцію Тимошенко. Більше того, Юлія Володимирівна висловила підтримку мені без будь-яких умов. У тому числі не було жодної умови про входження до фракції. Але ми розглядаємо, і я закликаю всі демократичні сили, ми повинні зараз об'єднатися. Перед країною стоять величезні проблеми. Подолати ми їх можемо тільки великим демократичним опозиційним об'єднанням. Якщо йтимем кожен своєю колоною, будемо боротися за свої 5-10%. А нам треба взяти владу, щоб зупинити розвал країни, зупинити її продажу, дерибан і повернути українцям право вирішувати свою долю в рідній країні. Сьогодні ми, як українці, позбавлені можливості вирішувати свою долю. Нашу долю вирішують у світових столицях, у меморандумах з МВФ, в інших кабінетах. А самі українці залишилися, фактично втратили своє право, конституційне, питоме, природнє право самими розпоряджатися своєю долею. От я вважаю, що єдина можливість зупинити цей розвал країни, і більшість людей в соціології визнають, що вони вважають, що країна йде до розвалу. На превеликий жаль, важко бути оптимізмом в тій ситуації, в якій сьогодні є країна. Але я оптиміст, я точно знаю, що ми зробимо все для того, щоб не допустити розвалу країни. Для цього треба велике об'єднання. І я закликаю всіх, і ми із Тимошенко про це говоримо вже дуже багато разів, про об'єднання наших зусиль для того, щоб зупинити розвал країни і зупинити цю владу. Розпродаж країни, розпродаж землі, розпродаж людей, знищення економіки і позбавлення українців майбутнього. Що може бути це об'єднання? Яким воно може бути? Ми з цього приводу зараз триваємо дискусії. Питання не в посадах, там ще що-небудь. Ні, ми всі самодостатні люди і серйозні. Кожен знає свою роль, своє місце і свої можливості. Ви ж знаєте, що процеси об'єднання в Україні, на жаль, об'єднуються перед розстрілом. От я хочу, щоб сьогодні всі демократичні опозиційні сили об'єдналися, бо інакше немає чого робити в політиці, коли сьогодні країну розвалюють, а кожен бореться за своє місце під сонцем. Треба не за своє місце у Верховній Раді, за своє місце в списку боротися. Сьогодні треба об'єднатися, щоб врятувати країну. А далі розберемося, де в кого яке місце. Наступне запитання від Сергія, нашого телеглядача. Чи підтримує Олег Ляшко поділ Чернігівщини на 4 райони і утворення району в місті Новгород-Сіверський? Я не підтримую те рішення уряду, яким вони із 500 чимось районів, так звана реформа адмінустрою, зробили 140 чимось районів. На мою думку, це рішення продиктовано, у тому числі, коли 4 райони на Чернігівщині зробили, це рішення продиктовано кількома мотивами. Перше, влада просто панічно боїться програти. Тому що в них просто немає стільки кандидатів, які б могли перемогти. От вони спеціально взяли і 4 рази зменшили кількість районів для того, щоб менше програвати. Це раз. Друге. Наприклад, ви задали за Чернігівщину, там абсолютно неприродні об'єднання цих районів. Вони такі величезні. Це фактично вичищають людей, периферію зачищають, села зачищають. Коли людина із села повинна в лікарню там їхати за 50 кілометрів, за якоюсь довідкою, адміністративними послугами, ще чим-небудь. Ну, яка бабуся чи дідусь із села поїдуть 50 кілометрів за довідками? Це взагалі людей добивають і залишають без, ну, на призволяще кидають. Тому насправді реформа децентралізації, коли повноваження місцевому самоврядування і додаткові ресурси, вони її поховали. Подивіться, зміни бюджет нині щороку. Забрали з місцевих органів влади, фактично із місцевих громад, забрали більше половини бюджетних надходжень. Забрали повноваження, перекинули фінансування лікарень, шкіл, ПТУ на місцеві громади, інсуліну, придбання для хворих на діабет. А фінансування ніякого немає. Пусті бюджети, зеро, ноль там, нічого немає. Тобто реально ця влада убила реформу децентралізації, яку почав Володимир Гройсман.
батько фактично цієї реформи, децентралізації, Гройсман. Я пам'ятаю, коли він віце-прем'єром був, як він пробивався в парламенті, як воно важко йшло. Потім, коли головою парламенту став, як він цього добивався. Я пам'ятаю ці дискусії, як Гройсман переконував на нарадах, не бійтеся давати цим мерам, бо всі говорили про сепаратизм, ще про що-небудь і так далі. А насправді я вважаю, що це якраз і є реальне повновладдя, коли місцеві громади, люди, обираючи депутатів, вони отримують повноваження на реалізацію того, що обіцяють. І не треба ходити по Києвах і взятки давати за те, щоб тобі субвенцію виділили на ремонт школи, на ремонт дитячого садка, на ремонт там куска дороги до якогось кладбища. Все це треба було йти в Києві, давати взятки. Щоб у селі за 800 кілометрів від Києва дорогу до кладбища 200 метрів зробити. От для чого треба реформа децентралізації. Щоб люди самі на місцях розпоряджали своєю долею. Зрозуміло, що це не сепаратизм, не автономії, не свої князівства, тому що Україна має бути унітарною. Але те, що зробила зараз влада, вони за цей рік фактично знищили усю ту реформу децентралізації, яка показала, можливо, єдина реформа, яка реально відбулася в країні. Угу. І сьогодні вони називають мерів сепаратистами, що вони сепаратисти. Тобто висловлювання своєї думки сьогодні – це як для центральної влади, як сепаратизм. А чого ви боїтеся іншої думки? А яка проблема? Ми ж демократична країна. Так що люди, якщо висловлюють свою думку, це обзивати їх сепаратистом? Наступне запитання від Дениса, нашого телеглядача. Який президент кращий, Порошенко чи Зеленський? Для мене ні Порошенко, ні Зеленський. Ляшко буде кращим президентом. Добре. Олег Валерійович, ви йдете в парламент, натомість Вакарчук з нього виходить. Чому? Святослав не знайшов собі місце в політиці вдруге. А що, вперше? Він же ж уже ж виходив. Виходив. Це той випадок, коли людина береться не за свою справу. Ото є відомий вислів, що двічі в одну річку не входять, так тут двічі війшов. Я не виключаю, що і третій раз ще вийде. Тобто це ж довгограюча пластинка. При всій повазі до Святослава, він талановитий музикант, але він точно не політик. Йому не треба було бути ширмою, проводити там оці фракції. Ви теж не співак, але ж співаєте. Так, да, я співаю, але це моє, ну, це душа моя співає. А він у політиці, ви ж, коли ваша дитина захворює, чи рідна людина, ви шукаєте ж професійного лікаря, найкращого лікаря. Ну, чому ви державу довіряєте дилетантам, які не знають, що таке державне управління, які не знають, як створити нові робочі місця, які знищують старі робочі місця, які не були ними створені? Управління державою – це така сама відповідальна робота, як лікаря, як вчителя, як військового на фронті. Ви ж перед тим, як військового на фронт посилати, його навчити треба, йому треба підготувати, озброїти, нагодувати і так далі. Чому ми думаємо, що державою можуть керувати некомпетентні люди? Результати цього керування це бідність, пустий холодильник у більшості українських сімей і відсутність грошей. Тому не треба братися за те, що не здатен робити. Ось сьогодні такі ж дилетанти керують країною, які взялися не за свою справу. І які закінчать точно так же, позорно. Точно так же, як хто? Як Вакарчук. Ага, зрозуміло. Наступна тема – законопроект про народовладдя на порядку денному. Такі плани Верховної Ради на пленарне засідання цього тижня. За словами голови парламенту, такий закон мали внести ще на початку роботи 9-го скликання, але завадив цьому COVID-19. Законопроект про референдум інноваційний, президентом та визначений як невідкладний. За словами Разумкова, документ зможуть розглянути в першому читанні вже в четвер, а от щодо можливих маніпуляцій в питаннях референдуму, спікер парламенту їх не виключив. Як можна прописати так, щоб ніколи не можна було зманіпулювати? Я попрацював в Верховній Раді. Ні, не можна. Завжди може знайтись людина, яка спробує зманіпулювати. Закон, в принципі, максимально повинен прибрати ці норми. Не лише в цьому питанні, по будь-яким іншим аспектам нашого життя. Однак, як показує практика, теоретично це можливо. Ми будемо робити, щоб таких вад було якомога менше. Проаналізували законопроекти в опозиції, зокрема, в «Батьківщині» заявили, людей обмежуватимуть у праві голосу. А щоб профінансувати референдум, доведеться пройти бюрократичні процедури, каже Юлія Тимошенко. Всупереч Конституції України, там так прописані процедури, що народ України ніколи не зможе пройти всі бюрократичні перепони
і оголосити референдум з будь-якого питання. Людям треба щодня буде збирати по 50 тисяч підписів на підтримку референдума. Яка громадська організація чи яке просто об'єднання громадян таке зможе зробити? Людей збираються, прийнявши закон, якби-то про народовладдя, обмежити навіть в проведенні референдуму. Крім питання народовладдя, в планах Верховної Ради цього тижня проект закону про обов'язкове декларування доходів керівників держпідприємств, розгляд нової програми дій уряду та кадрові питання. І для звіту під час години запитань до уряду планують запросити очільницю Міністерства освіти Любомиру Мандзі, а також міністра фінансів Сергія Марченка. Він має пояснити, куди йдуть гроші, виділені на боротьбу з COVID-19. Про референдум, Олег Валерійович, нам Володимир Олександрович говорив, що він з цього почне свою роботу президента. Так, рік минув, тим не менше, ми бачимо, що зареєстровано. Щоб ця ініціатива не стала фікцією, не лише на папері закріпленою, що для цього зробити, щоб дійсно голос кожного громадянина України був важливим і почутим? Такий інструмент, як референдум, зрозуміло, що це важливо. Вон Швейцарії проводять референдуми і визначають свою долю. Але у нас же завжди брешуть. От задайте, розказують, приписує собі влада, що прийняли закон про імпічмент. Почитайте той закон про імпічмент, який вони прийняли. Цей закон фактично скасовує конституційну процедуру імпічменту. Тому що по конституції, для того, щоб почати процедуру імпічменту, треба 226 голосів, а по закону, який прийняли, треба 3/4 складу Верховної Ради, більше 300 голосів. Тобто, фактично, ніякої процедури імпічменту в Україні немає. І які б злочини не вчиняв би людина, яка обіймає президентську посаду, його неможливо притягнути до відповідальності. Тобто, закон про імпічмент, який влада широко рекламувала, виявився фікцією і обманом. Те саме з референдумом. Я абсолютно впевнений, що це інструмент, який влада буде використовувати для вирішення власних проблем. Тобто, українці самі не зможуть організувати референдум. А влада буде організовувати референдум і проводити ті питання, які треба, маніпулюючи громадською думкою. Задайте, як Гітлер користувався інструментом референдумів. В результаті, здавалось би, демократичного інструменту референдуму захопив, повністю узурпував владу в Німеччині. І потім змовився з Гітлером і почалася Друга світова війна, коли роздерибанили Польщу, роздерибанили Прибалтику і тому подібне. Потім українці 10 мільйонів життів віддавали, щоб зупинити гітлерівську чуму. А починалося все з референдумів. Те саме в Італії фашистській, те саме в Іспанії. Тому для нормальної країни референдум – це нормально. А для тоталітарної країни референдум – це як мав піддати гранату. От так само хочуть використовувати цей референдум. Запитання від глядача. Що цей референдум дасть простим людям? Нічого. Крапка. Да, нічого не дасть. Простим людям ніхто нічого не дасть. Добре. Де ви бачили, щоб хтось простим людям давав? Де? От я кажу, землю дати людям. Хто дає людям? Олігархам дають землю. Поприймали закони фактично про продаж землі, щоб десяток нових олігархів появилось. Задарма забрати. Простим людям, фермерам, вон податки піднімають. Вон законопроект у Верховній Раді про те, щоб із гектара землі мінімальну там ставку встановити десь 1,5. Про аграрію поговоримо. 2000 гривень. От що дають простим людям. Простим людям податки і копійчані зарплати і пенсії. А собі все. Запитання від Тимура нашого телеглядача. Добрий вечір. Чи потрібне країні вугілля? Обов'язково. А як без вугілля? Це те саме, що спитати, чи потрібно українцям свіже повітря, чи потрібно українцям їсти херсонські огірки чи чернівську картоплю. Звісно, нам треба українське вугілля. Точно нам не треба російського вугілля, чи американського, чи юарського. А тим більше російського. Коли платимо і фінансуємо за наш кошт робочі місця російських шахтарів, енергетиків і російський бюджет. Замість того, щоб давати гроші українським шахтарям, українським пенсіонерам, щоб міста там, де ці вуглевидобувні підприємства розвивались. Тому що коли немає вуглевидобувних підприємств, немає міста там, воно фактично знищується, соціальна сфера, люди виїжджають і так далі. Тому політика, коли знищують власну вугільну галузь, це злочинна політика. І замість того, щоб закривати шахти, навпаки, треба думати, як інвестувати туди гроші, постачати на державні компанії, генеруючи українське вугілля, а не російське. І тоді нашим шахтарям буде зарплата.
зарплата, буде заробіток і розвиватиметься вугільна галузь. А сьогодні, на жаль, до останнього часу проводилася абсолютно протилежна політика, коли власна енергетика, власна галузь знищувалась, і ті, хто цю політику проводили, вони зараз перебувають при владі і продовжують мати вплив. І Герус, і НКРЕКП Тарасюк. І вони всі продовжують бути при владі, впливати на ситуацію і знищувати фактично українську економіку, українську енергетику і українську вугільну галузь. Вороги, розстрілять к чортовій матері, так, гнати це, в шию. Це не призиви до насильства. Це не призиви, це моя програма. Олег Валерійович, я для Нацради маю це зробити. Я для Нацради і для українців скажу, це моя програма. От коли я прийду до влади, ті, хто забирають, ті, хто позбавили мільйони українців роботу, вигнали людей з України, повідправляли їх по закордонах, і що не бачать своїх дітей роками, бо вимушені по закордонах працювати. Це вороги, які будуть усунуті від влади, сядуть на лаву підсудних. А там уже суд визначить їм міру покарання. Олег Валерійович, а чому так виходить у нас кожний цикл в 5 років? Нам обіцяють, що злочинці будуть по тюрмах, корупціонери будуть відкрито відібрані, але приходить нова влада кожні 5 років, а залишається все те саме. А тому що самі сідають на ці потоки. Подивіться, оця взятка, яку дали там, взятка чи непонятно, що там ще розібратися. 6 мільйонів доларів. Ну, на секунду, задумайте, 6 мільйонів доларів. Це неймовірно. Ну, де взяти стільки можна грошей? 6 мільйонів доларів. Уявіть, який рівень корупції, коли отак кешом 6 мільйонів туди-сюди, не останні ж гроші, навірно, давали на цю взятку. Тобто крадуть мільярдами. А нам розказують про те, що немає грошей. Згадайте, як у вересні чи в жовтні в Одесі затримали голову обласної податкової. Вона не вспіла, ця молода коза, місяць сиділа на посаді. Вона вже за місяць навчилася, що в Київ треба кожен місяць возити по 200 тисяч доларів. Тобто замість того, щоб закрити, поставити хрест на цих корупційних схемах, вони самі на них сіли. Угу. До цього одні получали, тепер інші получають. Згадайте, оці зараз легальним виробникам, металургам, аграріям, іншим експортерам не віддають НДС в автоматичному режимі. Розказують, немає грошей. Кешом вимивають через ліві структури мільярди. Так, звісно, звідки ж легальним виробникам ті гроші візьмуться? А на митниці, подивіться, коли вивозили по гривня 85 масків вивозили, занижували в сотні разів митну вартість для того, щоб не платити податки і митні платежі. Звідки будуть гроші до бюджету? Звідки будуть зарплати медикам, вчителям, військовослужбовцям, звідки на пенсію візьмуться гроші, коли вони по гривня 85 вивозять маску, яка коштує 100 гривень. Мільярди вкрали мародьори, а українські лікарі за свої гроші продовжують купляти засоби захисту. І вже більше 5 тисяч людей, медиків, захворіли на коронавірус. І їм по 3 місяці ждуть обіцяні 300% доплат. Тому корупція, на жаль, ще більша, тому що некомпетентна влада, їм здається, що вони всім управляють, а вони нічим не управляють. По 300% вроді заплатили, але ж тільки за квітень, за травень ще не так заплатили. Так я говорю, що по кілька місяців люди ждуть цих доплат. Наступне запитання. Як оцінюєте нещодавно опублікований меморандум з МВФ? Сергій питається. Це меморандум з МВФ – це постріл собі в голову. Оті, хто підписав з нашої сторони, з українським меморандум, це вони просто взяли отак пістолети, приставили і довбанули себе. І не, да якби себе, то хрен з ними, Україну. Mm. Вони фактично цим меморандумом добивають Україну. Подивіться, що там написано. В меморандумі з МВФ нам розказували спочатку, що це гроші на боротьбу з ковідом. Почитайте, що там написали. Освітня реформа, так звана, медична реформа, оптимізація, продовження цієї Супрун. Судову владу віддають під повне зовнішнє управління. Тобто нав'язують, як має формуватися Вища рада правосуддя, як обирати суддів. Тобто фактично українців повністю позбавляють суверенного права впливати на формування судової системи, на політику економічну, на політику Національного банку, розпродаж землі, закриття шкіл, закриття лікарень, заборона на підвищення зарплат, на підвищення пенсії і так далі. Ну це просто закріплення за Україною сировинної статусу сировинної колонії. Я категоричний противник цього, тому що це добити країну. Я опонент цієї політики і зроблю все, щоб її розрушити, цю ганебну політику. Андрій ставить запитання, наш глядач, чи арештують Порошенка?
По чому? По якій справі? Я не знаю. Я, от, як ставить запитання глядач, я так вам ретранслюю його. От і зараз вони проти Порошенка там за призначення замкерівника служби зовнішньої розвідки. Ну, це чиста туфта. Це фальсифікації, ну, це ж понятно. Фальсифікації. Тому арештують Порошенка, ну, зроблять з нього героя. Хоча, ну, який з нього герой? Ми 5 років бачили його президента. Тому це все, я вважаю, що це політичні переслідування. Угу. І ще одне запитання. Єгор з Харкова ставить запитання. Чому Олег Валерійович носить годинник на правій руці? Тому що я лівша. Угу. І коли на лівій годинник, як писати лівою рукою, коли годинник? Коли його перевісиш на ліву руку і угу. пишеш, потім воно тре. По-перше, попробуй ще його повісити. Зараз, так, зараз. Поки ви вішаєте. Да. Дорогий годинник? Дуже дорогий, да. Дорогий, тому що це клейнот, український клейнот, хороший. От коли пишеш, бачите, лівою рукою, годинник тре. Тому я ношу його на правій руці. Зрозумів. Причому з дитинства. Зрозумів. Ви можете так само ставити свої запитання. Номер телефону на екрані, WhatsApp, Viber, Telegram до ваших послуг. Наступна тема. Кабмін показав оновлену програму дій. Замість 10 тепер вона налічує 85 сторінок. Серед іншого, програма передбачає подальшу євроінтеграцію, політику щодо повернення окупованих територій, підтримку бізнесу і зміцнення економіки. Зокрема, в умовах пандемії уряд пропонує переглянути бюджет, щоб посилити соцзахист, а також документ передбачає щорічну індексацію пенсій і спрощення надання допомоги з безробіття. Стимулювати економіку в Кабміні хочуть завдяки підтримці вітчизняного товаровиробника, збільшення держзамовлення, перезапуску промислового сектору, реформуванням транспорту та інфраструктури, розвитку міжнародної торгівлі, цифрової трансформації і розвитком IT-сектору. Наприклад, в уряді очікують, що IT-галузь формуватиме 10% ВВП. Ухвалити новий документ вже має Верховна Рада, і зі слів спікера парламенту Дмитра Разумкова, голосування має відбутися вже цього тижня. Почуємо Дмитра Олександровича. На четвер буде виноситись доопрацьована програма дій уряду. Вона вже надійшла до Верховної Ради України, і я думаю, що в нас буде можливість розглянути її і вже прийняти відповідне рішення. Нагадаю, що 4 червня Рада відправила програму уряду на доопрацювання. Тодішню версію документу розкритикували через її декларативність і беззмістовність. Пане Олеже, я не знаю, чи була у вас можливість переглянути хоча б там ці 85 сторінок по діагоналі хоча б. Але цей документ вже не декларативний, ні за все хороше проти всього. У цьому похвалу. Документі ви не знайдете жодного слова про те, щоб вернути в село корову. Що це за програма? Що це за програма, коли там немає головного – корови в селі? Якщо немає щасливого, багатого села, не буде щасливої, багатої України. Тому що ми – аграрна країна. Зрозуміло, треба розвивати промисловий потенціал, IT-технології і так далі. Але як без корови і без села? От якщо уряд не бачив притул корову, не бачив село, не бачив проблеми аграріїв, то про який розвиток ми можемо країни говорити? Тому що коли люди голодні, далеко не заїдеш. Людей нагодувати треба, щоб ціни нормальні були, щоб кожен міг собі купити кусок хліба до хліба, кусок м'яса, щоб бачили хоча б раз на тиждень, а не раз на рік на Різдво чи на Пасху. Нічого цього немає. Зате ми бачимо розпродаж землі і обіцянки підтримати сільгоспвиробників. Обіцянки, а реальної підтримки ніякої немає. Те саме підтримка промисловості. Де вона ця підтримка? Підписують і вводять дію закон 1210, який фактично дає драконівські повноваження. Податкові, який витисняє з України легальний бізнес, який фактично дає прерогативу контрабандистам, знищуючи чесне виробництво. Хто, який інвестор в цю країну прийде, коли кожні півроку міняються правила, коли піднімають податки. От взяли, на руду підняли податки. Фактично загроза зупинити Кривий Ріг увесь там і інші міста, де видобувають руду цю. Піднімають податки, десятки, сотні тисяч людей залишаються без роботи. Як в нинішніх умовах? Коронавірусу, пандемії, падіння економіки. Як можна піднімати податки? Куди їх піднімати? Їх навпаки треба знижувати. На фонд зарплати податки, на виробництво знижувати податки. А піднімати зарплати. А у нас робиться все навпаки. Копійчана зарплата,
а значить копійчана пенсія, зате високі податки і високі ціни на енергоносії. Внаслідок цього конкуруємо виключно за рахунок дешевої робочої сили. А потім ті, хто получають в Україні мізерну зарплату, тікають у Польщу. І МВФ каже, зарплату піднімати не можна, немає грошей. На прокурорів, на суддів, на депутатів гроші є, на те, щоб селянину, робітнику, шахтарю, вчителю, лікарю дати, на це кажуть, грошей немає. Спеціально, щоб люди виїхали з країни, щоб тут не було кому працювати і щоб задарма загребти нашу землю і наші всі ресурси. Тому вся ця програма уряду і ця програма, і всі інші програми – це Фількіна грамота. Її ніхто не читає, її ніхто не виконує, вона нікому не потрібна. Вона потрібна виключно урядовцям для того, щоб на один рік отримати імунітет від відставки. Але Гончаруку не допомогло. Он Гончарука програму прийняли. Ви пам'ятаєте його програму? Він обіцяв 45% зростання ВВП. Що зробив Льоха? Що зробив Льоха Самокат? Замість 40% зростання ВВП, мінус 6% падіння ВВП. От його робота. Так, а для чого ви тоді програму затверджували? Він ще мільйон робочих місць обіцяв, я на. Да, а при цьому знищив 350 тисяч робочих місць, які він не створював. У тому числі в енергетичному секторі, запустивши сюди російську електрику, разом із цим подонком Герусом, російським агентом ФСБшним, який сьогодні продовжує закони прийняти на приймати на знищення української енергетики і робочих місць українців. В шахту вкинути і зверху вугіллям засипати. Російським вугіллям їх засипати, які вони сюди мільйони тонн завезли до України. От так треба робити з цими клятими скотиняками. І це знову не призив до насильства. Уряд планує підвищення мінімальної зарплати. У другому півріччі в Україні має зрости мінімалка. У цьому переконана міністр соціальної політики Марина Лазебна. Вона наголосила, підвищення точно має бути більшим за 500 гривень. Цитую, Міністерство фінансів і Міністерство економіки здійснюють розрахунки, якою має бути ця зарплата. Те, що вона зросте не на 500 гривень, це точно. Кінець цитати. Додам, що у бюджет на цей рік заклали мінімалку в 4723 гривні. Вона зросла з 1 січня 2020 року на 550 гривень у порівнянні з попереднім роком. Зростає з 1 липня прожитковий мінімум. Якщо зараз він становить 2027 гривень, то з наступного місяця 2118 гривень. На 74 гривні зросте мінімальна пенсія. Замість 1638 сума становитиме 1712 гривень. Зростає здорово і чудово, але, кажучи, 1712, я вже, ну, вибачте, від останньої цифри відтолкнусь. На це вижити неможливо. Так, це ж зростання на 77 гривень. Що таке 77 гривень? Що за них купиш? Навіть пачки ліків не купиш. Тому це все обман. Вони імітують зростання. Реально, що треба зробити? Я пропоную це в Україні робити, бо так роблять і європейські країни, і Китаї. От зараз дуже багато сімей, які всі свої заощадження на карантині від корони проїли. Да? Угу. Що уряд має зробити? Не обіцяти зростання 77 гривень. Дайте людині ваучер на сім'ю, 5 тисяч гривень ваучер. Щоб пішов в магазин, купив все, що йому треба. Продукти, якісь там необхідні речі і так далі. Крім горілки, крім спиртного. Оце буде реальна підтримка тієї сім'ї. Дайте субсидію, втратила людина заощадження, немає роботи, немає грошей. Дайте субсидію, щоб заплатили за комуналку. У нас зростання заборгованості по комуналці, за електрику, за воду величезне. Це означає колапс житлово-комунального господарства. Люди залишаться без світла, без води, без газу, тому що їм реально немає чого платити. Дайте не закони приймайте, щоб вибивати двері і відключати, відрізати світло і воду, а дайте субсидію, щоб людина, яка втратила роботу і дохід, заплатила комуналку. В людини боргів не буде по комуналці, і ЖКХ будуть працювати, щоб там отримали заробітну плату. Дайте безплатно ліки тим, хто втратив роботу, немає грошей і немає за що купити ліки. Дайте необхідний перелік життєво необхідних ліків. От що треба робити, щоб підтримати оці соціально незахищені категорії громадян. А не 77 гривень, вони розказують, що вони додавлять. На них нічого не купиш. Маса продуктів в магазинах викидається, маса товару переоцінюється. Купіть його за 3 копійки, домовте з торговими мережами. Купіть на корню у фермерів ті огірки, помідори, яйця. І кожен тиждень принесіть сім'ї, яка страждає, яка недоїдає, де малолітні діточки
батьки чи пенсіонери, принесіть продуктовий набор. Не перед виборами, щоб купити голос, а зараз, коли ці люди не мають чого їсти і не знають, як їм дивитися в завтрашній день. От що я робив би, будучи при владі. Допомагав би цим нужденним і зробив би все, щоб підтримати бізнес, щоб вони зберігали робочі місця. Зниження податків і дешеві доступні кредити. От Національний банк знизив до 6% облікову ставку. Чому комерційні банки не знижують зараз свої проценти по кредитах? От я хочу взяти кредит. Попросив помічника. Обзвонив він 7-10 банків. Везде від 13 до 20% і сума там 200-300 тисяч гривень кредиту. Як може фермер взяти кредит під 20%? Скільки йому треба накрутити на огірках, на помідорах, на молоці, щоб кредит вернути? І 20%, умовно кажучи, якщо мільйон кредит, 200 тисяч зверху віддай за проценти. Де заробити, щоб ці 1 200 000 віддати? Тому Національний банк знизив до 6%, а комерційні не знижують. Глитаї. Маржа 3-4% хватить. Або чим менші кредитні ставки, тим більше ви можете дати ці кредитів, і воно запрацює. А вони сьогодні, подивіться, яка головна доходів комерційних банків? Не кредитування, не розрахунково-касове обслуговування, облігації внутрішньодержавної позики, або депозити Національного банку. Тобто фактично створена така політика, щоб не інвестувати у виробництво, а тільки спекуляції. Купи-продай, купи-продай, спекуляції. Виробник програє, люди реальні програють, а спекулянти заробляють. От яка політика сьогодні в державі, коли стимулюють спекулянтів, а не реальний бізнес і нереальних споживачів. Запитання декілька від наших телеглядачів. Коли Україна стане членом ЄС, Віталій? Коли Україна буде багата, коли українська економіка буде сильна, коли Україна перестане торгувати людьми, сировиною і землею. ЄС треба до членства прагнути, зрозуміло, але Європу тут, в Україні, треба робити. Будувати. Тому що голожопих до Європи не беруть. Коли Україна... Так, назвіть три досягнення за вашу політичну кар'єру. Олександр цікавиться. Всі мої великі досягнення попереду. Наша команда в минулому парламенті зробила все, щоб в Україні була армія потужна. Тому що армія – це ключ до нашої перемоги. Це запорука миру. Ніякі поступки Путіну не дадуть миру, якщо не буде сильної української армії. Радикальна партія голосувала за всі закони створення армії, соціальний захист військовослужбовців і їхніх сімей. Я горжусь, що ми автори закону про заборону вивезення з України необробленого лісу. Завдяки нашому закону, нашої команди, ми фактично відновили в Україні деревообробну і меблеву промисловість. Нинішня влада намагається за черговий кредит скасувати наш закон. І я можу багато ще прикладів навести, де є чим гордитися. Але головні наші перемоги попереду. Яка буде ціна на гектар землі? Андрій з Херсону цікавиться. Ніякої ціни не буде, тому що фактично ринку немає. Це грабіж. У людей, в українських селян немає грошей. Згадайте оцю страшну історію, коли на Одещині, в Кілійському районі, фермер наклав на себе руки, бо йому просто не було чим навіть за паї заплатити. І скільки вони не зверталися до уряду, до МінАПК, до Мінекономіки, яке ніякої відповіді, ніякої підтримки реальної немає. Тобто в людей задарма створили такий закон, що в людей задарма заберуть землю. Я не дам, щоб українська земля була товаром. Товаром має бути продукція перероблена, вирощена, перероблена і виготовлена в українському селі. А не українська земля. А українська земля повинна належати не товаром бути, по руках гуляти, а належати повинна українцям, українському народу. Завжди. Наступна. Оце моя політика. Да, дякую. Наступна тема. Торішнього рекорду чекати не варто. Виробництво зернових в Україні цьогоріч становитиме близько 72 мільйонів тонн. Такий прогноз озвучила Продовольча та сільськогосподарська організація ООН. Зокрема, виробництво пшениці сягне 25 мільйонів тонн. Це на понад 3 мільйони тонн менше, ніж минулоріч. Натомість урожай кукурудзи має перевищити минулорічний на 1 мільйон тонн і сягне 37 мільйонів тонн. Також очікується, що Україна 2020-го може втратити на експорті зерна, адже на продаж піде на 3 мільйони тонн менше, ніж 2019-го. Загалом, попри пандемію коронавірусу, в ООН очікують високий попит і пропозицію зерна. Згідно з прогнозом, у світі виробництво зерна перевищить минулорічний рекорд на 2,6%. Додам, що Україна входить до десятки найбільших
експортерів зерна у світі. Що робить зараз, чи робить щось зараз держава і влада в обличчі влади для того, щоб підтримати аграрія, фермера, людину, яка руками на землі працює? Я вже сказав, що на нічого не роблять. От ви правильно зауважили. Україна входить в десятку експортерів зерна. Минулого року ми продали там понад 50 мільйонів тонн зернових. До бюджету прийшло орієнтовно, не до бюджету, а до України. Бо сільгоспвиробники отримали, трейдери отримали, не селяни. Урожай нинішнього року вже в селян скуплений. Тому що в них немає власних обігових коштів. Приходить глитай і каже, віддай мені за 3 копійки на корню урожай, я тобі дам ГСМ, я тобі дам горючку, я тобі дам хімію. І посадиш. І людина за 3 копійки вимушена все це віддавати. І наживаються на цьому перекупники і трейдери. І ми продаємо зерно замість того, щоб продавати хліб чи хоча б борошно, а переробляти це в українському селі. Я зміню цю політику. Коли ми візьмемо владу в руки, ми введемо нові податки на вивіз з України зерна. Щоб не вигідно було вивозити зерно. Щоб це зерно було вигідно переробляти в Україні. І звільню від податків тих, хто переробний, ставлять переробку в українському селі. І тоді ми поміняємо баланс нашого експорту. Щоб Україна була не першою по експорту зерна, щоб Україна була першою по експорту сільськогосподарської продукції, переробленої в українському селі, там, де роботу залишили українцям, додану вартість і зарплату заплатили українським селянам. А не вивозять з України сою, соняшник, рапс, виснажують землю, ти її потім відроди. Вони ж добивають землю і нічого туди не вкладають. Через 10 років не буде родючої землі. Мільярди доларів треба вложити, щоб потім відновити цю родючість землі. В усьому світі дотримуються і суворі правила дотримання родючості земель, сівозміни, догляду за землею і так далі. А в нас ніхто нічого. Повний дерибан, виснаження, гвалтують ту нещасну землю і гвалтують. Щоб вивезти і мільярди залишити в офшорах. Запитання від телеглядачів я зараз буду озвучувати. Перед цим скажу, що суд обрав цілодобовий домашній арешт для Сергія Стерненка на 2 місяці. Чи слідкуєте ви за цією справою? Що знаєте про неї? Я не знаю Стерненка. Але я точно знаю, що кожен має право на самозахист. Якщо бандит нападає на зі зброєю, з ножем, загрожує вашим дітям, вашим батькам, вашому життю, ви маєте право стріляти в лоба. Оце я знаю точно. Тому що ти повинен, якщо ми не можемо сподіватися на захист держави. Якщо ми будемо чекати захисту держави, нас 20 разів кончать. Тому кожен повинен себе захищати. Подивіться, скільки на руках зброї, скільки бандитів. Он у Броварах, подивіться, що робило. Через що? Через бідність об'єднуються в ці банди через безпреділ і через відсутність захисту. Тому кожен має право на самозахист. До речі, от ви кажете, обрали домашній арешт. Ну, що-то тут не те. Тому що якщо тебе звинувачують у навмисному вбивстві, убивця повинен сидіти в тюрмі, а не під домашнім арештом. На цьому наполягають прокурори. Ні, так це показує, що це фальсифікована нацсправа. Тому що якщо ти реальний вбивця, ти повинен сидіти в тюрмі. А якщо прокуратура з тюрми вбивць відпускає, тоді питання, а де закон, чому вбивця на свободі? Значить, у цій справі точно щось нечисто. Добре. Ми будемо слідкувати за цією справою. Більш докладніше будемо говорити про неї наступної години і про те, що відбувалося під стінами суду, тому що там було сьогодні гаряче і там були наші журналісти. Про все це докладніше буде в 2-й годині. А зараз запитання, як я обіцяв від телеглядачів. Тарас ставить запитання. Чи підтримує Олег Валерійович реформування «Укроборонпрому»? Це боротьба за потоки. Слухайте, сидять там реформатори цей Абрамавічус. Із 5 паспортами. Укроборонпром – це питання державної безпеки. Це військове обладнання, це державна таємниця. Який з 5 паспортами Абрамавічус, Анчоуса, яке він має право там сидіти? Хто його допустив до державної таємниці? Якій державі він служить, коли в нього 5 паспортів? Тому правильно Гройсман, от знову Володю задую, да, десь там сказав, декларувати інші громадянства. Дуже правильна ідея. Ми з цією ідеєю в минулому парламенті зареєстрували законопроект. Чому от сьогодні декларують гроші, статки, готівку і так далі, і так далі. І всі побачили, що «Слуги народу» половина фракції мільйонери. «Слуги народу» зареєстрували на всіх більше мільярда доларів кеша.
мільярда гривень. Слуги народу. У слуг народу мільярди кеша, у народу мільярди боргів. За комуналку, за воду, за світло і за все на світі. І от завдяки цьому декларуванню ми побачили, що слуги народу – мільярдери. Чому українці не мають права знати, у кого скільки паспортів? У мене один український паспорт. Я готовий хоч сьогодні внести його в декларацію. Нехай слуги народу, якщо вони за прозорість, негайно внести зміни до закону про електронне декларування, добавити там графу, скільки у вас громадянств. І кожен повинен задекларувати, скільки в нього паспортів. І ви побачите, скільки в парламенті сидить з іншими паспортами, крім українського. А якщо збрехав, 5 років тюрми. Якщо збрехав, на державній службі, в Укроборонпромі, в спецслужбах, в прокуратурі, на державній службі, в парламенті повинні бути виключно з одним українським паспортом. Якщо ти шукаєш собі запасний аеродром, якщо ти приймаєш інші паспорти, якій державі ти служиш? Он Угорщина, коли роздає паспорти, присягу треба скласти на вірність Угорщині. В українському парламенті можуть бути депутати з угорськими паспортами, які складали присягу на вірність Угорщині. Як вони можуть служити Україні? Чи з російськими паспортами, чи з ізраїльськими, чи з американськими паспортами. Повинен бути виключно один український паспорт. Тому якщо вони чесні перед українцями, українці заслужили право знати правду. Які вони слуги, якого паспорту вони слуги, якої держави. Тому якщо вони не боягузи, якщо вони чесні перед українцями, міняйте закон і декларуйте всі паспорта, які у вас є. Олег Ігорович, а можна ж робити запит на міждержавному рівні? За це? Ні одна держава не дасть інформації. Ні одна держава. Дивіться, у мене був депутат Артеменко, моїй фракції. Так. Цілком випадково, бо він сам ляпнув. Воно ж, що п'яно на умі, то в Артеменка на язиці. Він сам ляпнув, що в нього канадське громадянство. Він депутат від радикальної партії. Я пішов до Порошенка, душу з нього витрусив, як з президента, і змусив його підписати указ про позбавлення Артеменка українського громадянства. Артеменко, депутат радикальної партії, втратив мандат, втратив українське громадянство. Тому що для мене це було питання принципу. У моїй фракції не буде депутатів з кількома паспортами. Мені розказували, що це неможливо. Я вперше в історії позбавив депутата мандату і громадянства. Ніколи в Україні такого прецеденту не було. Тому задекларувати всі громадянства, всі, хто бреше, є можливість це вияснити, всі, хто бреше, позбавити громадянства, позбавити депутатського мандату і 5 років тюрми, щоб іншим неповадно було брехати і служити іншій країні. Якщо ти взявся на державну службу, ти повинен служити виключно українському народу. 15 червня, 21.54 на годиннику. Ми в прямому ефірі. Це «Час Голованова», Олег Ляшко, Василь Голованов. І запитання від глядачів. Як зменшити відтік населення на заробітки до інших країн? Все дуже просто. Нові робочі місця і нормальна зарплата. Все. Іншого варіанту немає. Якщо будуть піднімати по 300 гривень зарплату, це нікого не зупини. Якщо не будуть створювати нові робочі місця, якщо не будуть підтримувати бізнес, який створює робочі місця, і коли інвестори тікатимуть з України, не маючи справедливого суду, рейдерство і вся остальна дурня. Все, ніякої трудової міграції ми не зупинимо. І вона – це катастрофа. Людей немає, вже немає кому працювати. ПТУ закрили, зарплати копійчані, всі тікають, як чорт від ладана. Тому ми пропонуємо радикальну зміну економічної політики. Не землею торгувати, не людьми, не ресурсами, а зробити все, щоб в Україні були робочі місця. Артем ставить запитання, коли в Україні будуть гарні дороги? Коли не красимуть на дорогах. І коли в оту яму відремонтували дорогу, списали на неї гроші. А потім їдеш наступний рік, там яма. Що треба зробити? Найти підрядника, який ремонтував, найти начальника дорожньої служби, який підписував ці фальшиві акти, і откати получав по 30%. В оту яму їх двох посадити і зверху проїхати асфальту укладчиком. І показати по каналу «Україна-24». Все. Отак і будуть нормальні дороги. А у вас сьогодні такі войовничі настрої? Дивіться, вони у бюджеті 125 мільярдів гривень передбачили на дороги. Ви вірите, що вони їх освоїть? Половину бюджету розкрадуть. Откати, а доріг як не було, так і не буде. А як з цим боротися? Щоб потім під домашній арешт випускали? Чи он заставу? Дали взятку 6 мільйонів доларів дали взятку. Для того одного з тих, хто давав взятку, обрали 40 мільйонів гривень застави. Він за 2 хвилини заплатив заставу. Через 2 години 40 мільйонів гривень вже внесли заставу. Уявляєте, скільки бабок
накрали, щоб за 2 години 40 мільйонів гривень внести заставу. Простий роботяга, якого пов'язали, печінки відбили і 10 злочинів повісили, які він не вчиняв, він 100 тисяч гривень застави не може знайти. А ворюги, які весь час сидять на потоках, мільярдами вносять ті застави. Як ви бачите вирішення проблеми безпритульних тварин в Україні? Зокрема, якого покарання можна сподіватися для тих, хто порушує правила утримання домашніх тварин? Ольга, Львів. Вирішення проблеми безпритульних тварин. Перше – це не вбивство їх, а стерилізація. І не тільки безпритульних, а й домашніх. У Німеччині, в інших країнах ви побачите де-небудь безпритульних тварин? Ні, немає. Чому? Тому що там не розводять дома, як у нас беруть, тримає в квартирі французького бульдога і народжують тих бульдогів, щоб заробляти, продавати. Потім викидають чи будь-яких інших породи. Ти хочеш взяти собачку? Піди в притулок, візьми любу собачку. І все, а не розводять дома, а потім продають. Нема ніде в світі такого. Або, наприклад, ой-ой, хороший фільм побачили, як до мене. Приїжджав один, значить, дивиться, в мене каникорс. Ой-ой-ой, сю-сю-мусю, хочу каникорс. Який же він красивий маленький. Потім той красивий каникорс виростає здоровий, і він уже каже, ні-ні, здорова собака, вона мені не треба. Приїжджає, бачить в мене ротвейлер. Ой, сю-сю-мусю, який красивий ротвейлер. Дайте його погладити. І я собі таке хочу, мій синочок таке хоче. І понабирав 5 собак. А сьогодні мені пише, куди їх діти. Придурок, на що ти їх набирав? Собака – це не іграшка. Собака – це член сім'ї, це дитина на все життя. Ти береш ту собаку, ти повинен розуміти, що це мінімум 10-15 років вона буде з тобою. А не сьогодні фільм побачив про золотісто ретрівера, взяв то золотісто ретрівера, потім викидають їх у притулки. І тому не розводити собак, заборонити цих розвіденців, взагалі здівається над собаками. І раджу до всіх звертайся. Йдіть у притулки, беріть собачок, поможіть. Нормальний, кращий, друга не знайдеш. Хто це до вас приходить? Оце сю-сю-мусю собак. Ну, вибирати. Є такі знайомі. У мене ж різні собаки. У мене дворняшки. Скільки у вас зараз собак? 10. 10. 10? 10. 10. Із них 3 дворняшки. Ротвейлери, бульдоги. У мене багато. Ми з Росією дуже любимо собак. І діти наші люблять собак. Але собака – це не іграшка. І ми закликаємо всіх не ставитися до собак, як до іграшок. Це на все життя. Це любов на все життя. А не поматросив і бросив. Викинув і потім дивися, по вулиці ходять породисті нещасні собачки. Чи гірше того, вивозять десь у ліс, прив'язують. Це взагалі ні серця, ні совісті треба не мати, щоб отак поступати. Хто і як буде притягнутий до відповідальності за розкрадання зерна з Держрезерву? Чи поговорили і забули, як завжди, Іван? Так, да, я надіюсь, що на нинішню владу сподіватися немає чого, але після зміни влади це ото буде перший кейс, який я візьмуся за нього. Тому що вкрасти зерно із Держрезерву – це взагалі тероризм. Тероризм. Пенсіонери не знають, як заплатити за той кусок хліба, а вони зерно крадуть і на мишей списують. Надо ото голову Держрезерву, от є на Тернопільщині, начальник складу, де вкрали зерно. Да? Начальника складу взяти, взяти відро зерна і в рота йому засипати те зерно. І хай їсть, поки не подавиться. Отак треба робити. Зрозумів. І показати по телевізору. Зрозумів. На якому каналі? На Україна 24. Дякую. Лідер радикальної партії сьогодні, гість нашої студії, відкриває цю студію і ось сезон Олег Ляшко. Пане Олеже, дякую вам, дякую, що завітали.